футболу. Запрошуємо вас подивитися футбольний матч серед юнацьких збірних команд України та Греції віком до 19 років. Дякуємо, що прийшли підтримати обидві команди, яким бажаємо успіхів та перемоги. Сподіваємось, що ви отримаєте задоволення від цього матчу, а команда продемонструє чудовий футбол в дусі поваги один до одного та чесної гри. Друзі, пам'ятаємо, що у футболі немає місця расизму. Пані та панове, прохання встати. Зараз звучить гімн Греції. Please stand the national anthem of Greece.
зараз прозвучить національний гімн України. Remain standing. The National Anthem of Ukraine. Німецька збірна Греції, Грекін. Номер 1, номер 1, Христос Андрес. Номер 3, номер 3, Василіосіс Заваритіс. Номер 5, номер 5, Стиліанос Топос. Номер 6, Константинос Іванос. Номер 7, номер 7, Спирос Цавідас. Номер 8, номер 8, Сергіїс Олександрофулос. Номер 9, номер 9, Йоаніс Пакас. Номер 10, номер 10, Паманіотіс Цимас. Номер 11, номер 11, Андреас Атас. Номер 16, номер 16, Николаас Мікеліс. Номер 22, номер 22, Йоаніс Вагіанідіс. Головний тренер юнацької збірної Греції Нікас Кехагес. The head coach of Greek team Нікас Кехагес. А зараз, будь ласка, послухайте склад юнацької збірної України. Що? Його планшетка там є. Планшетка там є. Please listen, Ukraine team line up. Планшетка є там. Номер 2, номер 3, номер Якіто. Номер 3, номер 3, Алан Аусі. Номер 5, номер 5, Адрій Дудзінський. Номер 8, номер 8, Роман Бухова. Номер 12, номер 12, Валентин Гуров. Номер 14, номер 14, Данило Сікан. Номер 16, номер 16, Вадим Мельничук. Номер 17, номер 17, Костянтин Гурев, капітан команди, кептен позитив. Номер 18, номер 18, Петер Мельник. Номер 18, номер 18, Денис Тибручник. Номер 21, номер 22, Сергій Смисов. Головний тренер юнацької збірної України Олег Кузнецов. The head coach of Ukrainian team Олег Кузнецов. Арбітер матчу Клим Заброда, асистенти рефері Тарас Чепілко та Кирило Хіміченко. Четвертий арбітер Артем Городинський. The referee for this match is Klim Zabroda. Assistants referee are Taras Chepilko and Kirill Himichev. The first official at Ernst Gorodinsky. Ваши
Александр? Ну да. Да, подождите. Я на руку пока постоим. Alô, bravo, alô!
Тимас, без меса! Майонез залетайный! Есть он! Yellow card. Ανοιχτά! Σπέτσο τρίπα!
Связи не будет.
Замість номер 16 Вадим Мельничук на поле вийшов номер 4 Владислав Кудрін. Замість номер 8 Роман Бухота на поле вийшов номер 15 Арсеній Потапов. Substitution for Ukraine team. Номер 16 Вадим Мельничук is out. Номер 4 Владислав Кудрін is in. Номер 8 Роман Бухота is out. Номер 15 Арсеній Потапов is in. Вище! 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 В
От і 0-1. Греки забили. Замість номер 10 Панагіотіс Цінес на поле вийшов номер 20 Василіос Супіс. Substitution for the team. Номер 5 Панагіотіс Цінес із Ай. Номер 20 Василіос Супіс із Thank you.
менее холодно было и до этого. Просто солнышко как-то веселее. Мне не было холодно. Ну, конечно, курточка летняя. Не, у меня там свитер. Да? Тут свитер. На рыбе я еще шумел. Надо грелку еще туда под свитер. Ну... А ты воротник вода еще. О, ты вся та же. Нет того и своего еще. Как можно? Ты что, вновь? Ты все-таки слово сдержался. Но он писал, что он сказал, что я не говорил так. Даже что победа в дело высох и выдержать, если он может. Нормально, блокировка была. Ну и назад. Как можно забить? Выбивается. Ріки готують заміну. Очереди меня. Спиро!
Thank you.
поминати. Оборона збірної Греції забив гравець збірної України номер 10 Максим Гірний. Гол по Євгенькій розкорить Байна Маркен Максим Гірний. Субтитры сделал DimaTorzok.
За Ю-20, когда был на чемпионате, а он же молодой был тогда. Он с этим, с этой Ишвили тоже ж молодой был. Да, а, значит он... Да. Не хочу, что не будет. Но он уже говорит об Египте. Вот так оно будет. Так а что? Этих попу сидит на банке. Чего он сидит на банке? Ну этот кадр, блин, это с Кинг-Конг с Динамо. Я не понимаю. Такие люди наши сидят у них. Там Наташа есть, я скажу. Там. Что? Wi-Fi. Сидорчук, Гармаш, уже давно бы с ними попрощался и... Це ж було давно.
Інформаційні партнери матчу. Авторадіо. Перше автомобіль.